онлайн-класи, вебінари, профорієнтаційні уроки – все це на Всеукраїнському тижні професійної освіти, який проходить онлайн з 22 по 26 листопада на офіційній сторінці Міносвіти у Facebook та на YouTube. Спеціалісти різних сфер презентують свої освітні послуги. Організатори заходу – Міністерство освіти і науки спільно з роботодавцями, міжнародними партнерами, регіональними центрами зайнятості та центрами профтехосвіти. Як обрати професію мрії? Сьогодні у студії відкритого розкаже начальниця управління науки вищої та професійно-технічної освіти Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Любов Кравченко. Вітаю вас. Тож розкажіть нам, будь ласка, тиждень профтехосвіти добігає кінця. Що це за захід і для чого його проводять? Основною метою даного тижня є, звичайно, популяризація системи професійно-технічної освіти, а також надання інформації широкому загалу людям про можливості осіб, які отримують професійну освіту, які отримують професійні кваліфікації для своєї самореалізації на ринку праці. Родзинкою цього тижня у Дніпропетровській області є те, що ми підготували і оприлюднили для громадського обговорення стратегічний план розвитку системи професійно-технічної освіти Дніпропетровської області до 2027 року. Він оприлюднений на офіційному сайті обласної державної адміністрації, і я зараз хочу звернутися до всіх наших партнерів, до стейкхолдерів і просто до громадян, яким не байдуже система професійно-технічної освіти. Будь ласка, долучайтеся до громадського обговорення для того, щоб ми спільно з вами змогли вибрати найбільш необхідні чинники для потреб нашої системи професійно-технічної освіти. Як популяризувати профтехосвіту і разом з тим робітничі професії? Адже практично всі випускники шкіл намагаються йти у виші, стають офісними клерками, а на ринку робітничих професій зазвичай голод. Представники закладів, учні, студенти презентують свої професії на своїх офіційних сторінках в дуже цікавому і незвичайному форматі. Заклади освіти презентують свої можливості. В Дніпропетровській області функціонує 32 навчально-практичних центри новітніх технологій. І всі ці центри було презентовано на цьому тижні. Були проведені зустрічі і обговорення з роботодавцями про потреби ринку праці. І сформовано на наступний рік уже потребу ринку праці у кількості більше ніж 10 тисяч вакансій за різними напрямками економічної діяльності. Скільки закладів профтехосвіти працює в нашій області? На сьогодні в області функціонує 53 заклади професійно-технічної освіти, у яких можна здобути понад 200 професій. Які спеціальності в них можна отримати і, можливо, які найпопулярніші? Ми склали рейтинг топ-20 професій, які є найпопулярнішими на ринку праці і які можна здобути у наших закладах професійно-технічної освіти. Серед таких професій – тракторист-машиніст сільськогосподарського профілю, слюсар-ремонтник, електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, продавець продовольчих непродовольчих товарів, маляр, перукар, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, кравець, електрослюсар, адміністратор, касир торговельного залу, верстатник широкого профілю. Як правильно професійно зорієнтувати дитину? Адже у шкільному віці не всі чітко знають, розуміють, ким хочуть бути, тому змінюють професії дуже часто. От як зорієнтувати? Крім того, що такі заходи ми проводимо серед дітей шкільного віку, ми проводимо їх також і серед батьків. Для цього ми, звичайно, проводимо заходи спільно з роботодавцями, спільно з обласними центрами зайнятості. Ми залучаємо сюди психологів. І, звичайно, найголовніше – це коли уже йде період вступної кампанії. В кожній приймальній комісії обов'язково працює психолог закладу, який до того, як дитина обирає собі професію, проводить з ним співбесіду, проводить тестування на професійне орієнтування. Дякую вам за відповіді. Я нагадую, що в Україні до 26 листопада проходить Національний тиждень професійної освіти. На ньому спікери розповідають про різні професії, діляться досвідом та ідеями. Про це у студії відкритого розказала начальниця управління науки вищої та професійної технічної освіти Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Любов Кравченко.